Любі друзі, вас вітає Чернівецький професійний ліцей залізничного транспорту та пропонує віртуальну екскурсію по нашому закладі освіти. Наш ліцей здійснює підготовку з професій – монтажних санітарно-технічних систем та устаткування, черговий стрілочного поста, касир квитковий, провідник пасажирського вагона, токар, електрозварник ручного зварювання, слюсар з ремонту рухомого складу, помічник машиніста тепловоза. Ліцей має прекрасну матеріально-технічну базу. Навчальні аудиторії, майстерні, спортивний зал, навчально-практичний центр, їдальня, гуртожиток, бібліотека. Працює чудовий колектив. Вступ на навчання без ЗНО. Всі здобувачі освіти отримують стипендію. Ліцей забезпечує безкоштовним проживанням в гуртожитку. Заяву на вступ можна подати особисто або онлайн. Наша адреса – місто Чернівці, вулиця Капеланська, 27. Запрошуємо всіх та кожного здобути омріяну професію.